тисячі тонн гуманітарної допомоги, координаційні центри в цілій низці українських міст, мільярдні контракти на постачання допомоги та сотні працівників по всій країні. Сьогодні ми розкажемо вам про янголів найбільшого українського фонду «Повернись живим». Благодійний фонд створили на початку російської агресії проти України ще в 2014 році. Тоді його засновником став IT-спеціаліст Віталій Дейнега. Час змінювався, а з ним і принципи роботи фонду, основні запити від військових та керівництво організації. Зараз фонд «Повернись живим» очолює Тарас Чмут. Він, як колишній морський піхотинець та його команда, котра включає в себе чимало військових, знають про найактуальніші потреби наших армійців та тісно співпрацюють з військово-політичним керівництвом країни. Ми працюємо з усіма, збройні сили, сухопутні війська, ВМС, повітряні сили, ДШВ, ССО, це ГУР, це Нацполіція, це прикордонники, це Нацгвардія, це УДО навіть. Тобто всі, хто зараз задіяні, так чи інакше, по мірі наявності у нас можливостей, отримують якусь допомогу. Олексій – один із багатьох працівників фонду, котрі буквально живуть на роботі. Чоловік зазначає, що іноді їм доводиться приймати та відвантажувати допомогу навіть посеред ночі, оскільки війна не може почекати. Працівник показує коптери, котрі ось-ось поїдуть на фронт, допомагати нашим воїнам нищити окупантів. Від моменту повномасштабного вторгнення РФ до України фонд вже надав армії майже 2000 таких дронів. Тут склад коптерів, значить, нас основні типи Mavic 3, а от такого типу це кращий коптер в своєму роді, який випускається в світі. Для експертних пілотів ми постачаємо DJI FPV Combo. От. Це коптер, який розвиває швидкість до 120 км на годину, літає напріючим над позиціями ворога і дозволяє отримувати інформацію, яку важко отримати в інший спосіб. Це важкий коптер, який може тягнути велике цільове навантаження. Великого розміру. Окрім квадрокоптерів, в запасах фонду ще чимало дріб'язкових деталей, але без яких техніка не зможе ефективно працювати. Тут в нас флешки, які ми використовуємо для планшетів, для запису коптерів і встановлення карт на планшети в великій кількості. Мобільні телефони, бо є проблема того, що вони розбиваються і військовим треба їх міняти, а також в якості моніторів на коптери. Як це не смішно, картриджі для принтерів, тому що принтери теж потребують штаби, які вийшли з бою і де все погоріло. Монітори для центрів управління. Саме важливе для наших військових кабель від АПАРа, бо без зв'язку немає нічого. Принтери. Фонд включає в себе низку відділів, котрі займаються постачанням тисяч тонн найрізноманітнішої допомоги. Але навіть попри всі зв'язки та титанічні старання, існують речі, на котрі неможливо вплинути. Питання логістики, вони, скажімо так, вони незмінні, тому що якщо фура в Європі їде визначену кількість годин, там чи 8, чи 10, то більше вона не їде. І якщо кордон проходиться за добу, то кордон проходиться за добу. Якщо банківська система в Європі не працює в суботу і неділю, то вона не працює. І це ті проблеми, які ми не здатні вирішити. На жаль, ми не можемо розповісти вам про всіх, хто невпинно продовжує працювати на обороноздатність України. Проте деякі люди приходять на допомогу з друзями, а деякі навіть цілими сім'ями. Як ви сюди потрапили, якщо не через знайомих? Спочатку попросили допомогти розвантажити. Тут працюю з сином, він зараз має вихідні. Ну, тобто всією сім'єю приїхали, з сусідами. Марія – інструкторка з тактмеду. Коли почалося повномасштабне вторгнення, дівчина перебувала в США. Проте, чи повертатися на батьківщину, питання навіть не стояло. Медик зазначає, що з пустими руками не могла повертатись додому, тож скупила всі аптечки, котрі їй вдалося знайти в трьох сусідніх штатах. Це аптечка. Це дуже розширена аптечка. У нас є у ЗСУ чудові аптечки медичні, загальновійськові, індивідуальні. Це буде трошки розширено, таку ми даємо групам на машину, наприклад. Що сюди входить? Тут у нас обов'язково, в першу чергу, кровоспинний турнікет, яким ми зупиняємо кровотечу з кінцівок, марля, якою ми тампонуємо кровотечу, яку не можна зупинити турнікетом, бандаж, ножиці для розрізання одягу, індивідуально для бійця
Назофарингеальна трубка. Тарас відмінно знається на зброї та всіх можливих її комплектуючих. Його завдання – допомагати оснащувати українських військових важливим спорядженням, котре в рази підвищує спроможність та ефективність наших захисників. Тут у нас знаходиться бінокль, вортексовські загонники, кольматорні приціли зразка XD Precision та інших зразків. Такі прилади для спостереження цифрові з фотоапаратами, ну це комплект фотоапарат і, в принципі, екран. Тепловізійні передоб'єктивки, коліматори, прилади нічного бачення. Ми зараз реалізовуємо там контракти на понад 1 мільярд гривень, які в роботі на різних стадіях, і ми їх очікуємо. І вже було реалізовано, закуплено і передано війська допомоги на понад 1 мільярд гривень. Це величезні кошти, як для волонтерської організації, благодійної організації, але в той же час зовсім малі, як для країни, яка веде війну. Попри всі труднощі, з якими за 8 років війни довелось зіштовхнутися фонду «Повернись живим», його працівники довели, що об'єднавшись навіть в найскрутнішу хвилину, можна досягати успіху. Адже всі ці люди знають, що найтемніша ніч завжди приходить перед світанком, який неодмінно принесе світло і подолає темряву. Служба зв'язків з громадськістю, командування сухопутних військ, Збройних сил України.